Вибачте, що без запрошення. Всі хоче мати в товаристві свою людину з України. Можна я вас вкраду? Ненадовго. То Перевалик, доведи. А що далі? Це вже не твоє собаче діло. Я знайду гроші, слово даю. Забирай своє барахло і вали звідси. Тачка в нього. Чекаєш мене біля своєї фірки. Вночі на кордоні затримали перевізників живого товару. Дай я його! Грайте з долею. Він не має ні про що здогадуватися. Трачати мені нема чого. Їх 10 було, не менше, я тобі клянуся. Ти йому ще про ту кобіту в тіктоку розкажи. То взагалі класика. Коротше, приїжджаємо ми до Харкова, нас поселяють. Ну ти красава. Від красави чую. Привіт, пацани. Сашка, друг мій, плут. Теж з Одеси. Як справжній друг, він ніколи не відмовить покатати мене по цих просторах. Гоу! Та досить вже туди-сюди ходити, Машо, голова обертом піде. Зупинись! Його розмовляв спокійно. Сказав, що страшенно скучив. Потім бац, пішов. Я навіть відповісти не встигла. Два дні, тиші, сьома, два дні. Мені от просто цікаво, Маш. А коли ми з тобою зустрічалися, я вчасно додому не приходив, не відповідав на дзвінки, ти теж отак нервувала? Два дні, сьомочка, Боже, два дні, так було? Сьом, ти розумієш, чому у нас з тобою не вийшло? Ні. В тебе немає серця. Є в мене серце. Воно заіржавіло після того, як ти не склалось після того, як у нас. Ось, перекусіть. Це наказ. Маш, ти скільки вдома не була? Три дні. Все, Говорухін, завтра відсипний. Це теж наказ. Семен попрацює. За двох. Сьом, навіщо так його ігнорити? Він не має ні про що здогадуватись. Я чесно намагаюся. Не виходить. От коли у нас буде більше доказів, тоді рапор в руки. А поки, ну, не провокуй його. Стопе! Хоч поговорити можна спокійно. Я нічого розпитувати не буду. Якщо захочеш, сам потім розповіси. Точно не захочу. То моє нехай при мені залишається. Ну, знаєш, собі тримати це теж не діло. Я, чесно кажучи, сам не уявляю, що б я робив, якщо б моя Валюшка ще страпилася. Лена! У нас була зовсім інша історія. Довга і надто заплутана. Так, все, проїхали. Шрек, я приїхав тебе просити.
Візьми мене з собою. Не пошкодуєш. Зі зброєю я на ти. Втрачати мені нема чого. Ненависть зашкалює. Зашкалює. Ну, просто піти на фронт ти можеш хоч завтра. Підпишу контракти вперед. Але з твоїм характером стільки нюансів, якщо чесно. Я ж кажу, давай разом. Я тобі слово даю, не підведу. Добре. Я переговорю з командиром. Дякую. Якщо погодиться, поїдемо разом. Але тільки під моїм суворим контролем. Дякую. Угу. Кажуть, ти тут надовго? Я хоч завтра до своїх. Але перелом реально важкий. Що? В двох місцях. Фігня, коротше. Марчук, Володя, оце я маю бігати за вами. Через півгодини рентген. Поїхали. Це наша Олечка. Богиня. Завтра ще моя Валюха приїжджає. Можна я сам? Дякую. Тільки обережно. Не хвилюйтесь. Швидкість не перевищуємо. Я тобі список закину. Треба буде серйозно підготуватися. Форма, тепловізори, ніштяки всякі. Ну, нічого толкового нема. Самі щось знаходимо потрохи. Потроху купуємо. О, ще мавіки. Мавіки – то взагалі тема. Мавіки – то наші очі. А як з машинами? Яка ситуація? З машинами повний тиждень може не протриматись. Якщо під обстріл попаде, то нову шукаємо. Хлопці там в себе пусти викладають. Допоможіть, збираємо на машину. Хтось вірить, хтось ні. Коротше, як попрошайки чи слово. Я знайду гроші. Машини будуть. Слово даю. Тачку зупини. Чуєш, Плут? Ми або воюємо, або грабуємо. Проміксувати точно не вийде. Я попередив. Я зрозумів. До речі, мало не забув. Льова, твою улюблену, Льова. Передав тобі. Льова! О! Дякую, як там хлопці? Так я ж всього 2 дні в Одесі і одразу до тебе. Бодю я не бачив. Здається, він гуманітарку на Херсон повіз. А так все. О! Дозволяю порушити правила. Прискорюємось. Олечко, а я дозволяю зайти до мене. Тут. Тут згадай. Хто такий кацападло? А що тут гадати? Русня, звісно. Ага. А кацападлиця – це самиця кацападла. А кацапиха – стара. Зрозумів. Не по телефону. Тоді я чекаю в Києві. Добре. Як тільки з'являться зелені коридори, то я одразу до вас. Виїжджаю. Ага. Дякую, містер Кузін. Дякую. Пацани! Там мент. Стас. От гнида. Привіт. Вибачте, що без запрошення. Валет трубку не бере. Ще й знущайся. Валет трубку не бере. Стоп! Що сталося, скажете? Підставив ти, Стас, Валета. Нема його більше. Як?
Це ти нам скажи, як? Ти цього чмиря-коригувальника скільки просив потримати? День? Два? Він нас тиждень сидів. Валет не дав і пальцем торкнутися цього жука, бо тобі пообіцяв, що все буде чики-піки. Чекав на тебе. А потім прийшли твої друзі, мусора. Хто хату здав? Не ти скажеш? Хотіли вбити того жука, я розумію. Гаразд, я б сам його завалив. Але Валета за що? За що, Стас? Батя тебе поважав. Я не знаю, віриш ти мені, але мені зараз боляче. Дуже боляче. І я не можу зараз сказати, що сталося і хто вийшов на жука. Будь-яке виправдання виглядає недолугим. Але ви точно знаєте, що я не міг вас здати. Ні тебе, Туз. Ні тебе, Джокер. Ні тебе, Віст. «21-го. У Валета день народження. Спробуємо приготувати плов за його рецептом. Приходь. Ну, в принципі, у нас все. Як? А сімейка Адамсів? Точно. Випало з голови. Вчора під час тривоги бомбанули 5 квартир на Антоновичу. Взяли по-гарячому. Одна банда? Одна. Але яка? Чоловік, дружина, діти-підлітки. І бабця. 80 років. І мешкають в одному під'їзді з потерпілими. Тобто тривога, всі в паркінг, а сімейка на роботу. Вибачте, але питання дуже термінове, Маш. Шановний. Що це за наглість? У нас тут нарада. Ви хто такий? Станіслав Бойко, капітан. Звільнений за непристойну поведінку і прогули. Маш. Говорухіна. Іди. Скривилася? Чомусь не тримається? Мабуть, дуже втомлена. А може замінити? Начальник робить, де? Олександр Плоцький. Як звучить? А внизу приписочка. Покарання неминуче. Пішли, що з тобою? Що сталося? Маша, у мене до тебе ті самі питання. Так що там на сьогодні все? Так. Да. Тоді вільні? Завтра без запізнення. Угу. Забирай своє барахло і вали звідси. Ми його не відкривали. Шкода. Побачили багато цікавого. Здоровся. Що це там було? Він думає, що ми здали жука, здружились з Мальцевим, а на Андрія нам всім начухати. Ну... Воно так приблизно і виглядає, якщо чесно. Так, містер Кузін. Зрозумів. Підтверджую, до співпраці готовий. Тільки переїдеш кордон, дай знати. Тобі скинуть квитки на літак Варшава-Лондон. Сергій Анатолійович чекає. Добрий. А чому не містер Кузін? Розжалували?
Зачекаємо тут, Сергій Анатолійович зараз прийде. Та я не поспішаю, поки англійську повчимо. Досі не вивчив. Спочатку поснідаємо. Дякую. Поки що вільний. Стривай. З готелем домовився? Так. Фреш принеси нам. Дякую, але я в більярд грати не вмію. Та я й не пропоную. В цій кімнаті 100% немає прослушки. От тепер можемо поговорити про справи. Слухаю тебе. Мене? Це ж ви попросили мене приїхати. Сказали, що така людина, як я, вам потрібна, і будемо співпрацювати. Ну, це було до війни. Тепер пропозиція втратила свою актуальність. Не зрозумів? А для чого тоді це все? З тими коридорами, спецвізами? І якщо пропозиція втратила актуальність, то нафіга тоді я сюди припхався? Ну, може, щоб на Лондон подивитись? Здався мені ваш Лондон. Але ти ж сам мені подзвонив і попросив зустрітися. Я не правий? Я не міг тобі відмовити. Пропоную востаннє. Гарні і цікаві справи, великі гроші. Але ти повинен приїхати до мене в Лондон. Я прилетів, щоб виконати наші домовленості, про які ми з вами говорили. І тільки тому, що мені потрібна велика сума грошей. Дуже велика. Гроші тут не проблема. Скільки і куди переказувати? І я навіть здогадуюсь, на що вони тобі. І прийми мої співчуття. Це нестерпно втрачати тих, кого любиш. Відчай. Пораженеча. А звідки ви знаєте про Ліну? Дякую. Між іншим, дай мені твій телефон. Я тобі подарую новий. Зараз тебе відвезуть в готель. Сьогодні відпочивай. А завтра я хочу познайомити тебе з своїм давнім прийнятом. Якщо так все обернулося, то мені б тоді краще швидше назад в Україну. Я хочу, щоб ти запам'ятав. Саме запам'ятав, а не записував. Усього кілька цифр. Можливо, вони тобі знадобляться. А може й ні.
Я вже можу їхати в готель? До завтра. Дякую. Решти не треба. Ви чули? Вони українською розмовляють. Ей! А тут хохлам флексити не можна. Вхід заборонено. Ти мене зрозумів? Ще раз побачу. Не побачиш, бо не буде чим бачити. Давай, починай. Слава Україні! Слава Україні! Молодець. Російський військовий корабель, іди на... Повторюй давай! Російський військовий корабель, іди на... Молодець. Що заклякли? Підхоплюєте? Росіяни своїх не кидають, так? Наздоганяють. Лише з ними тепер мох, інше сіто і фрод. Наші люди, наш спорт. Не розумію, як ви в цьому ходите? Ручна робота, м'яка шкіра, не скигли. А цей нашийник, він обов'язковий? Детективне товариство. Це нове хобі Стіва Віштика. Буде діяти за принципом товариства від ДОКа. Це інвестори, меценати. Вони вкладають свої гроші в розкриття гучних справ. Працюють по всьому світу. Це такі міжнародні команди, в які ходять слідчі, криміналісти, офіцери поліції. Стів організовує подібне товариство в Лондоні. Сергій Анатолійович, вибачте, але це що, жарт? Ну яким боком я до цього всього? Стів хоче мати в товаристві свою людину з України. Ясно? І ви запропонували їм мене? Плута, який відсидів в тюрмі, вкрав у вас діаманти, грохнув ваших кілерів. І ще він знає, що ти Стас Бойко, капітан поліції з Києва. Здивування немає меж. Між іншим, Стів народився в Чорткові. Емігрував з батьками в Канаду. Говорить українською. А з початком повномасштабної війни дуже активно допомагає Україні. Ну, раз так, давайте спробуємо. Без образ, але тут всі такі дивні. А ще довго? Скоро він там? Це він з тобою знайомиться. Пані та панове, щиро дякую за увагу. Ми спільно... Спільними зусиллями розкриють резонансний злочин. Ми викриємо спільними зусиллями. І здається, що знайшов. Я вийду на хвилинку.
Ну все, перепочиньте. Що, втомилось, Олечко, а? Отже ж, невгамовний. Мультик такий, невгамовний. Дивилась? Ні. Слухай, а скільки тобі років, а? Років 17, мабуть. Ой, Володя. А ти знаєш, як воно було? Що там? О, Плут. Приятель, про якого ти розпитувала. Алло? Шрек? Та я знаю, що Одеса є в Техасі, а Нью-Йорк в Донецькій області. Але я реально в Лондоні. Слухай, Санюк, я від тебе чого завгодно міг очікувати, але скільки там? Слухай, знайти такі гроші за тиждень на авто та ще не одне. Слухай, Саня, це тупо шок. Просто шок. Добре. Домовились. Давай так. Поки я вийду, можеш пожити на турбазі під Києвом. Звичайно. Окремий будиночок, я домовлюсь. Угу. Та давай. Кидай свою фотку. Ржати не буду, обіцяю. Що? Джеймс Бонд! Яничка Яблонська, Польща. Нам варто вважати, що міжнародна мафія скористалась складною ситуацією людей в Україні. Вони беззахисні тікають від війни, потрапляючи у трудове і сексуальне. Я її розумію без перекладу. Беззахисні вони тікають. Це жінки, люди похилого віку, а головне – діти. Ви бачили числа. Вони вражають. Зазирніть їм в очі. Послухайте їхні серця. Я навіть не очікував на такий резонанс. Причому миттєвий. Добрі справи резонують, Стів. Добрі справи потребують підтримки. Я тобі дуже вдячний. Ціную. Інтерпол попросив включити їх на наступне зібрання. Завтра аж 3 інтерв'ю. А ти казав мені, не берись не за своє. Визнаю. Я помилявся, ти чудовий організатор. Азартний організатор. І він мені починає подобатися все більше і більше. Хто? Я. О. Можна вже це зняти? А він тобі пасує, між іншим. Приєднуйтесь. Ви сьогодні нас просто вразили. Потужний виступ. Дякую. Я дуже прискіпливо відбирав кандидатів з Польщі. У нас пройшла тільки... Яничка Яблонська, слідча кримінальної поліції, Варшава. А це наш гість Станіслав Бойко, слідчий з Києва. Маю надію, він теж приєднається до нашого товариства. Стас. Можна я вас вкраду? Ненадовго. Thank you.
все розумієш. Ми її колись з цієї буцегарні забирали, і вона так міцно до мене притулилась. І каже, мамо, тобі не холодно? Я не знаю, Стас, допоможи знайти її рідних. Може, вони живі, може, вони можливо, навіть не знаю, де Софійка. Ну, де ж в неї? Має бути рідна мама. Чим була? Танчимо? Ні, я не вмію. Вона йому сподобалась. Він їй сподобався. Я завтра повертаюсь додому. А ми ще побачимось. Якщо там вирішать, що я маю залишитись живий. Привіт! Салют, бро! Слухай, з турбазу я домовився. Угу. Ключі під килимком залишили. Будиночок номер 5. Ключі під килимком? Слухай, це якось дуже зворушливо виходить. Шрек, я не знаю, як скоро, але звідси машину хрін спіймаєш, кордон я переїхав. Як повезе, до вечора доберусь. Так, так. Давай, бережи себе там. На зв'язку. Дякую тобі за все, друже. Давай. Побачимось. Привіт. Привіт. Я так розумію, що ця тачка точно в Київ їде. А що ви взяли? Ну, маєш хоч якась машина їхати цією трасою в Київ? На жаль, ні. А грошей нікому не потрібно, чи що? А тут справа в тому, що всі або під зав'язку забиті, або з цього пункту пропуску до Києва не доїжджають. Та хто ж знав? Слухайте, давайте я вас трошки підвезу, а там, ну, до когось пересяду. Сідайте. Ну, давай хоч так.
Я гуманітаркою займаюся. І з хлопцям машину везу напередок. У мене там син воює. Мене Гоже звати. По-ромськи це краса. А тебе як? Я просто людина. Мануш, по-нашому людина. Мануш. Боже, скажи, а правда, що ви їжаки в тісті запікаєте? Запікаємо. І зміємо. Слухай, а поїхали до мене, а? Там моя румни такий стіл накриє. Побачиш, як живемо і що їм. Давай вже, як домовились. А на трасі я вже сам далі розберуся. Як хочеш. Мені все рівно завтра в Київ їхати. У нас там СТО. Гожо, як буде якась крамничка там чи заправка, зупинись на хвилинку. Домовились. Слухай, тобі з кетчупом чи без? Та будь-який давай. Давай. Дівчата. Опа. А ну почекай. Рекламна акція. І ваша кава безкоштовна. Вибачте, а ми з вами раніше ніколи не бачились. Дуже обличчя знайоме. Лондон. 1-2 дні тому. Зрозумів. Ви, мабуть, мого брата-близнюка бачили. Він живе в Лондоні. А я там ніколи не був. І не збираюсь. Коли все розпочалося, він здриснув. Казав. Смачного. Гожо! Слухай, якщо твоя пропозиція в силі, то я готовий не відмовитися заїхати до тебе в гості. А завтра, як ти пропонував, поїдемо на Київ разом. Все-таки вирішив печених їжачків спробувати, так? Ну, погнали. Одна умова, я за кермом. Ти дороги не знаєш? Покажеш. Добре, давай. Ти так швидко погоджуєшся? Так. Слухай, поворот проїхали. Гарно у вас тут. Красиво, насолоджуюся. Чекай. Опа. Стій. Далі я поїду. Хочу, щоб хлопці в селі побачили, що це я хлопця машину пригнав. Та без проблем. Це твоя вже територія, ти тут хазяїн. Та який там хазяїн? Стільки смотрящих понаїжджало. Село транзитним стало. Біженців багато, сидять їх тут, відправляють за кордон. Там документи отримують такі. А ми в школі штаб організували. Ну і допомагаємо. Поїхали. Давай. Так. Опа.
Ну, нарешті. Добрий день. Добрий. Привіт, кохана. Я вже все приготувала. І курочка з косолею, коржик із тмином. Добре, все добре, добре. Слухай, це наш гість. Прийми його так, щоб йому все сподобалось. Не хвилюйся. Угу. А я в штаб, ну, розгружу гуманітарку і додому. А, і пригости людину печеними їжачками, а? Ходімо, я вам все покажу. А Гужа повернеться, будемо сідати за стіл. Ходімо. Доброго дня. Можете речі поки залишити тут, хтось з вас послідкує, тоді поміняєтеся. Готуйте документи, поки по черзі оформимось, а тоді вже вас розселять. Так, Віза, дивися, я все розгрузив. Є продукти, дивись, щоб не зіпсувалося, добре? Добре. Угу. Дякую. О, привіт. Привіт. Хорошу машину взяв, гожу. Угу. Якого року? 17-го. Так, може, тест-драйв? Тест-драйв, давай. Угу. Ви залишаєтесь тут, якщо він з'явиться, нехай мене набере. А я піду пошукаю. Та де ж ви його будете шукати? Де ваш той штаб?